Згідно бюджетного кодексу, ми можемо зараз на наступній сесії приймати рішення про розподіл залишків бюджету попереднього року. Перш за все, хотів би звернути увагу на відсоток виконання міського бюджету, адже неодноразово були такі гучні заяви про те, що кошти не використовуються, бюджет не освоюється і таке інше. Що стосується бюджету розвитку, то хотів би звернути вашу увагу, по-перше, на відсоток виконання. Тобто з того, що ми запланували, ми виконали близько 90%, в той час, як попередні роки, це було в районі 50%. Тепер ми маємо кошти, які ми маємо розподілити. Хотів би звернути вашу увагу на те, що при, скажімо так, визначені статті видатків, приймалося рішення і бралися до уваги, як і протокольні доручення сесії міської ради, електронні петиції, колективні і індивідуальні звернення громадян. І всього на ці цілі спрямовано близько 40 мільйонів гривень. Це те, що було запропоновано додатково нам для роботи. Спрямовані кошти на капітальні видатки – це основна сума. Ви знаєте, що у нас розпочато декілька таких потужних, серйозних об'єктів, в тому числі садочок, наприклад, в мікрорайоні Ленківці, які, якщо не помиляюсь, то садочки ми ще не будували в Чернівцях за часів незалежності. Крім того, продовження інших наших, скажімо так, стратегічних об'єктів, як і вулиця Богдана Хмельницького, інші садочки, об'єктів знов дуже багато, фактично в кожній школі виділяються кошти на якісь, чи в садочку, чи в лікарні, на якісь такі потреби нагальні. Хоча зрозуміло, що бюджетний запит був набагато більше, ніж ті кошти, які ми маємо в своєму розпорядженні. Розпорядники коштів, а це департаменти містобудування, житлово-комунального господарства, управління освіти, охорони здоров'я, управління культури, спорту, дали нам бюджетний запит на суму більше 300 мільйонів гривень. Зрозуміло, що таких грошей у нас на сьогоднішній день нема, хоча, знову ж таки, повторюсь, триває, скажімо так, фінансова децентралізація, реформування. І крім того, в міській раді ми поставили собі завдання, що ми будемо працювати в цьому році активно і шукаємо шляхи для того, щоб збільшувати доходну частину бюджету. Це і шляхом детінізації заробітної плати, це шляхом, скажімо так, раціонального використання і комерційного використання земельних ділянок в місті. Достатньо суттєву суму ми спрямовуємо на, скажімо так, соціальної допомоги, це і відшкодування пільг на житлово-комунальні послуги учасникам бойових дій, це 4 мільйона гривень. Спрямовуємо кошти на, скажімо так, певну компенсацію чи доплату працівникам бюджетної сфери міста. В тому числі у нас декілька років, скажімо, неодноразово зверталися працівники освіти, а саме технічні працівники, які, ну, скажімо так, отримують не таку заробітну плату, як вчителі, і відповідно просили про збільшення якусь преміальну, хоча робота складна і важка. Так само спрямовані кошти, достатньо велика сума на закупівлю і оновлення комунальної спеціальної техніки, майже по всім комунальним підприємствам є пропозиції. Поставили собі завдання за декілька місяців, за декілька років, точніше, оновити техніку, тому що в багатьох підприємствах працюють автомобілі, якими по 20, по 30, по 40 років. Вони дорогі в експлуатації, я говорю про споживання пального і таке інше.